бачите, скільки ви горя людям нанесли. Вийдіть з Верховної Ради, йдіть якийсь хоч один нормальний закон прийміть. Перестаньте красти. Ваш же Пашинський. Ваш Пашинський, він грабіжник. Ви захищаєте Пашинського, народного депутата, який людей вбивав, який грабує людей, який залишив без роботи 2000 людей сьогодні в Житомирі і за Пашинського не працюють, тому що його приватна охорона зараз на фабриці. 2000 людей, там 700 матерів-одиночок, які не працюють. А ви тут сидите з сумкою Луї Вітон до Ради ходите. Правда вам порнуху? Поїдьте в Житомир, подивіться на цих людей, які отримують там гроші. Які два місяці і за вас не працюють, і за Пашинського не працюють. Ви хоч конкретне, можете відповісти? Чи тільки якісь... Ну, я так вот это и понятно. Видит, будь ласка, чтобы вам человек прямо в лицо говорит, а у вас вы начинаете как... Послушайте.